Друзі, вітаю! Європейський Союз все більше думає над тим, як протистояти Орбану та орбанізації Європейського Союзу. Тому що Орбан, як падаван Путіна, намагається всюди вставляти свою маленьку палку в колеса Європейського Союзу. І це дуже часто призводить, як, наприклад, сьогодні, до дуже незручних моментів, коли, наприклад, Орбан взяв, заблокував спільну заяву Європейського Союзу щодо засудження виборів в Венесуелі. Ну, от Путін попросив, це ж дружок Путіна, Мадуро, да, колишній водій автобуса, помічник попереднього президента-диктатора Уго Чавеса. Ну, і Путін каже, це мої друзі, візьми і заблокуй. Взяв і заблокував. Зручно, консьєрж-сервіс 24/7, є країна, якою ти можеш блокувати рішення Європейського Союзу. Орбану, в принципі, не почем, тряпка він давно звик бути, і щоб ним витирали підлогу. Ну, але Європейському Союзу це створює певні проблеми. Є панацея, ось крім заяв Фінляндії і Польщі, що забрався геть, пішов з Європейського Союзу, хай краще Україна пошвидше вступить. Є панацея, вони хочуть його провчити, є певне блокування, ігнор, і вони зараз хочуть це зіграти. Загалом, що зараз намагається робити і як шкодити намагається Угорщина, і яким чином цьому всьому намагається протистояти Європейський Союз. Ну і найголовніше, як все це впливає на Україну. Підпишіться на цей YouTube-канал і зробіть донат для наших спецпризначенців на Херсонщині. Ну, вже між 600 і 700 тисяч пливе наш красивий збір, точніше летить, бо ми купуємо потужні дрони, дарци, які з допомогою штучного інтелекту будуть бити прямісінько в ціль. Класні потужні дрони. Купуємо 25 штук. Це дрони камікадзе, які точно визначать найжирніші цілі на полі бою зі сторони Росії. Ну і підписка важлива. Нас атакують російські боти. І для того, щоб ми з вами росли і збирали гроші, щоб росіяни атакували українські дрони, то треба, щоб ви підписалися. Тому зробіть це зараз. Борель сьогодні робив заяву виключно від себе, для того, щоб засудити Миколу Мадуро, ну от, який себе втретє назначив президентом. В країні протести, багато хто виходить на вулицю, вибори сфальсифіковані, ніхто не визнає. Але це друг Путіна, там орудує Вагнер. Пам'ятаєте ті Вагнера, які летіли через Білорусь і мали на Україну, їх тут мали взяти за одне місце, щоб дати покази. Ну от, вони ж летіли в Венесуелу. Тобто, в Венесуелі Мадуро, Путін допомагає тримати його режим антиамериканський, антизахідний, антинародний насправді. Тому що Каракас – супербагате місто, країна – один з найбільших власників запасів газу в світі. В світі. А живуть чи не найбідніше навіть в Латинській Америці. Нижче рівня Африки живуть люди. Ну от, і це все дякуючи тому, що спочатку кілька термінів Уго Чавес, ну от, правда, нього забрали на небо. Зараз ми бачимо Мадуро. Аналогічну історію проводить. Викрадає людей, вбиває, знущається, ну і зараз продовжує термін. Україна це визнала, засудила, одразу сказала, що, ну, типу, ми з такими покидьками справи не маємо, а Європейський Союз так зробити не міг. І від всіх, так, бо Угорщина заблокувала, кажуть, а ми проти, Баба Яга проти і все. Ну, всі кажуть, окей, ну, ви імітуєте, що ви в Україні щось там захищаєте, да? А що ви захищаєте в Венесуелі? Це ж чисто гра на руку Путіну. Але Орбан каже, ну, так Орбан вважає. Вважайте ж, наша позиція така, рахуйтеся з нею. Ну, окей, і почалася історія. Зрозуміло, що коли ти не можеш від всіх, щоб був певний медійний перетік, Борель робить заяву від себе. Борель засудив раз, два, три, чотири, п'ять. Там незаконні, несправедливі, нелегітимні вибори Миколи Мадуро. Да? Але ж не Європейський Союз. Да, хтось скаже, ну це ж там лідер зовнішньої дипломатії засудив від себе. Ну, типу, начебто відігралися. Але давайте подивимося в корінь самої проблеми. Угорщина починає нав'язувати свою волю всьому Європейському Союзу. Тобто країни, які хочуть засудити недемократичні вибори, не можуть. Бо, вибачте, треба в Орбана попросити. Орбан – велике ЦБ. Орбан – мультяшний персонаж, який управляється пультом із Москви. Подумала більшість керівників Європейського Союзу. Ну і, власне, вони зараз хочуть зробити певну шокову терапію для Орбана. Взяти його трошки попустити, щоб він не думав, що він такий сильний, потужний пропутінський пес. В нього буде скоро саміт. А, до речі, до саміту.
В Литві ще заявили. В Литві заявили наступну історію, що треба в Європейському Союзі зупинити урбанізацію Європейського Союзу, тому що його впливи стали перебільшеними, завеликими, і вони не відповідають його маленьким розмірам. Перше. Друге. Сіярто заявив, що в нафтовій проблемі, де Україна перекрила краник, почалися проблеми насправді не з України, а з Брюсселя. І що, мовляв, цю історію придумали в Брюсселі. Тобто Україна не винна, ми молодці, нам подобається така історія. От, але це Брюссель. Ну, вони піднімають ставки. Ми ж боремося не з Україною, каже Сіярто, ми боремося з Брюсселем, з чиновниками, технократами. Ну, от, і ми хочемо їм довести, що вони не праві. Тому вони підказали Україні, Україна, типу, не суб'єктна, і вони їм підказали. Ну, ви самі знаєте, що Сіярто – це маленький подаван самого Орбана і якраз таки підгавкує все, що він йому скаже. А Орбан точно такий же подаван у Путіна. Тому ми на це зараз звертати увагу багато не будемо. Що ще сьогодні сказав Орбан? Є там коротке відео, де він говорить, що поведінка Росії гіперраціональна та очікувана і витікає з її інтересів. Москву поступово всі починають підтримувати. Крім нього і Словаччини, ми не бачимо нікого, хто б Москву почав підтримувати. І поведінка Заходу нераціональна і незрозуміла. Він починає вже напряму підтримувати, робити такі заяви, що, мовляв, Росія суперкласна і потужна, а от Захід незрозумілий і неправильний. Так, ми розуміємо трампійську ставку, але Трамп, він теж не є проросійським, чи, наприклад, будучи на посаді найпотужнішого президента в світі, а це крісло дає таку можливість, на що підігравати чукотці. А Орбан чукотці готовий підігравати. Просто якщо Трамп програє, Орбану ж потім діватися буде нема куди. Друга історія, якщо Росія вривається в Європу, він що думає, що вони його збережуть, помилують, чи будуть там так лелеяти, так як зараз лелеють? Зараз його задача ним, тупоголовим, розколоти Європейський Союз, а далі під російський ніж він перший попаде. Ну окей, можливо не перший, але в трійку він потрапить точно. Але про це він не думає. Ну і багато хто говорить, що слухайте, ну ми реально будуємо в Європейському Союзі Московський автономний округ. Це Московщина. Це Московщина, і багато хто в Європейському Союзі каже, ми цього не хочемо, і ми цим займатись не будемо. Треба його поставити на місце. І до чого прийшли в команді Бареля? Вони кажуть, що буде зараз історія 28-29 серпня. Угорщина має провести саміт Європейського Союзу, вона зараз там головує, має вона розказати, що буде робити, показати плани, графіки і все решта. Україна ж має туди приїхати. Ну, одним словом, все має бути красиво і цікаво. Але Борель каже, ні, а ми візьмемо в себе в Брюсселі, зробимо нараду, покличемо всіх міністрів закордонних справ, серйозно бути всім, приїжджайте, щоб до цього покидька ніхто не їхав. Ми покажемо своєю відсутністю, що він нуль, і звати його ніяк. Орбану вказують на його місце. Він стає ізгоєм Європейського Союзу. Він стає просто порожнім місцем, яким він є насправді, але зараз ще й стає легально цим. Тому що коли ти робиш саміт, а туди ніхто не приїжджає, це говорить про те, що ти не управляєш Європейським Союзом. Ти мокре п'ятно, яке просто зітруть. І ось це дуже важливо. Так, да, він може туди покликати Путіна, Сі Цзіньпіна, президента Вучича Сербії, ще якихось людей. Ну, але це не буде європейський саміт. В нього зараз на носі велика політична криза. Плюс підростають політичні конкуренти. Ну, наприклад, чоловік екс-міністерки економіки, яка сиділа на конверті разом з Орбаном та його прихвостнями, ділили бабло. Зараз цей чоловіка вийшов і зливає цю інформацію в пресу, де вона каже, це Орбану, це його подаванам. Ось ці корупційні потоки, підемо туди, туди і туди, говорила ця панянка. Зараз він це все виносить в публічний простір, виступає перед людьми, ну і скоро може дати електоральний бій самому Орбану. Це теж може аукнутись.
Знову ж таки, якщо переможуть демократи, бо якщо переможе Трамп, в Орбана зрозуміло, що ставки підуть догори. Але всередині Європейського Союзу вже визначили, що це токсичний троянський кінь Путіна, і підігрувати йому ніхто не збирається. Раз. Поважати його ніхто не збирається. Третє, на перспективу, уже сьогодні найбільші уми Європейського Союзу сидять і думають, яким чином ці впливи обмежити і переграти Росію на своїй території. Так далі тривати не буде. Ось це, що важливо зрозуміти. Тому урбанізація буде зупинена. Але ми знаємо, як найпростіше їх зупинити. Пошвидше візьміть Україну, і ми поставимо цього не надто красивого і розумного покидька на своє логічне місце. Ось така, друзі, інформація. Важливо розуміти, ми дуже любимо народ Угорщини, ми дуже поважаємо їхню історію. От, це наші сусіди, нам з ними ще жити, нам їх любити, поважати. От, ми їх будемо обіймати, але точно не ось цього персонажа. Він вийшов за рамки, він ставить під сумнів українську незалежність, він в війну працював на ворога. Пробачати таке ми не будемо. І там, де буде змога докластись до зміни влади, ми це точно зробимо. Угорців любимо, а Орбана – ні. Напишіть, будь ласка, як вам задумка Бореля не приїхати до Орбана і цим самим показати йому на його порожнє місце. Друзі, зробіть донат. Ми рухаємося до мільйона, уже є неповних 700 тисяч. Треба рости, пошвидше зібрати на ці ударні потужні дрони камікадзе 25 штук, дартс за мільйон, штучним інтелектом будуть доводити, куди донести 8 кілограм вибухівки на відстань до 80 кілометрів. А якщо буде попутний вітер, то й на 100. Ось така, друзі, історія. Підпишіться на цей YouTube-канал, щоб зробити поганий день російським ботам, які хочуть нас занизити, а підписавшись, ви навпаки нас підкинете вгору. Ось така історія. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.